Кримінальний видобуток бурштину, нелегальні казино, контрабанда – найприбутковіші схеми тіньової української економіки вже до кінця року мають стати легальними і запрацювати на благо кожного українця, ну, тобто в бюджет. Саме таку амбітну задачу сьогодні поставив підлеглим президент Зеленський. На спеціальній зустрічі з керівництвом Кабміну, Верховної Ради і правоохоронних органів голова держави назвав чіткі терміни, до настання яких топ-чиновники і депутати мають розробити і прийняти відповідні закони. Відтак, до 1 грудня мають легалізувати і гральний бізнес, і видобуток бурштину. І це має принести в бюджет, без перебільшення, мільярди. Також Зеленський пообіцяв особисто допомогти нарешті очистити митну службу від старих корупціонерів. Тож сподіваємось, їх, старих корупціонерів, яких гроші викривали неодноразово, чекає розплата. У нас для цього є все. Є політична воля президента, є більшість у Верховній Раді, є дуже налаштований працювати уряд і прем'єр-міністр. І це ще не все. Головна новина на мільярди доларів. Також до 1 грудня мають відмінити мораторій на продаж землі. Ніхто ні в кого не буде забирати землю. Це дуже важливо. Модель земельної реформи направлена на розвиток українського фермерства і захист, в першу чергу, інтересів дрібного власника. Чи вдасться чиновникам впоратись із настільки глобальними завданнями? Які приховані перепони стоятимуть на шляху реформування країни? Якими мільйонами тіньові ділки будуть намагатися залишити усе, як є? Програма «Гроші» вчергове розбирається в найкорумпованіших сферах. Розслідування дивіться у наступних випусках.